Тим часом на Миколаївщині стартував цікавий проект для бажаючих брати активну участь в суспільному житті. 32 учасники побували на першому занятті. Там побувала і наша знімальна група. Зацікавились проектами, беруть у ньому участь інваліди АТО, активісти, журналісти, всі, кому не байдуже до ситуації в державі. Для них читатимуть лекції з основ державного управління, допомагатимуть реалізовувати чи готувати власні проекти. Організатори обіцяють чимало цікавого. Великий блок буде присвячений тому, як знайти ресурси для своєї ідеї. Чи це грант, чи це фандрейзинг, чи це бюджет участі. І якщо ми говоримо про бюджет, то що собою являє міський бюджет, що собою являє обласний бюджет, яким чином його моніторити і яким чином можна привчати по-доброму і конструктивно владу звітувати про використання цих коштів. І організатори, і учасники ставлять конкретні цілі після закінчення проекту. Нам дуже важливо розуміти структуру державного управління і участвувати в цьому управлінні з життями, ідеями, які можуть нашу країну вивести совершенно на другой уровень. Тому що зараз дуже велика пропасть між людьми, які приймають рішення, і людьми, яким це рішення потрібно. І от ми, в тому числі учасники АТО і волонтери, активісти, повинні стати тим зв'язуючим звіном між обществом і властю. Групу набрали, і старт виявився вдалим. Причина, чому вирішили навчатись в школі державного управління, різна. В последнее время бывал на многих тренингах. Этот мне особенно понравился тем, что очень интенсивное обучение, но при этом это совмещается с игровой формой, групповые занятия коллективные, командные. Чтобы знать, как к этому подступиться, как более эффективно и более системно решать эти текущие вопросы, изменения к лучшему нашего общества, и призваны эти курсы, скажем так, преподать нам основы этого системного подхода. Для меня это очень интересно, и я с радостью согласился на такую учебу. Олеся приїхала до Миколаєва з Луганська. Їй імпонує сьогоднішній тренер Тетяна Дурнєва, теж переселенка, але з Донецька. Враження причудові. Перше, це через те, що, будемо сказати, колега по нещастю, яка має величезний досвід, теж Донецька лектор, перша, яка має, я ж кажу, величезний досвід у цій роботі. Мені приємно, що моя землячка в нас була першим лектором. По-друге, той досвід, який вона має в упровадженні саме соціальних проєктів, він вражає, і це дасть нам і в розвитку нашої організації великий поштовх. Навчання в школі державного управління триватиме кілька місяців. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.